Давай. Снігова битка з Мартою. Це бородатий ця півня, вчить відчити ця пиня. Мумо, мудра голова, скільки буде 2 і 2? Взяв морквинки 2 і 2, розкладає на траві. Це пиня не мов ні ме, це пині ні бе, ні ме. Відійшов на хвильку цап, що тут довго думати. Це пиня морквинки, хап!